В гуртожитку Одеської юридичної академії номер 9 на Академічній 30 сталася пожежа. Повідомлення про це надійшло до служби порятунку 101 о 17:08. Загоряння виявили студенти в одній із кімнат на п'ятому поверсі семиповерхової будівлі гуртожитку. Господарів не було вдома, тому прийшлося вибити двері. Полум'я охопило лише одну кімнату, але від диму постраждало і декілька сусідніх приміщень. Першим, хто почав бити на сполох, староста гуртожитку, студент першого курсу магістратури факультету цивільної та господарської юстиції Глеб Кубрак. Саме він вибив двері кімнати на п'ятому поверсі та почав її гасити, скориставшись пожежним гідрантом. За лічені хвилини на місце оперативно прибули пожежники. Був в сусідній кімнаті, кушав борщ і почув, що йде запах гарного диму. Вийшов на коридор, побачив, що йде мілке задимлення. Побіг на вахту, сообщив, виключили етаж, щоб відсочити проводку, тому що бачив, що починає проводка диміть. В той момент, поки ми ребята світили фонариками, бачив, що починається чорний димити з-під кімнати, наче виламував двері. Виламав двері, побачив, що пішли дуже великі клуби диму. Взяв огнетушитель. Наче пульсувати огнетушителем всліпу. Поняв, що побачив пожар вдалеке, достав пожарний гідрант, наче водою лить. Скільки мог время, все время вже визвали пожарну, наче глить воду. Як повідомляють в обласному управлінні ДСНС, по прибуттю на місце виклику рятувальники встановили загоряння домашніх речей та меблів у кімнаті на п'ятому поверсі. Рятувальники пожежі локалізували о 17:29, а ліквідували о 17:35 на площі 20 квадратних метрів. Студентів на той час вже евакуювали, тому спеціалісти відразу почали працювати. Представники юридичної академії підкреслюють, ніхто не постраждав, оскільки техніці протипожежної безпеки в навчальному закладі приділяють належну увагу. Сьогодні відбувалося возгорання у нас на 9-му общежитті. Піонерська 30 возгорілася в кімнаті. Причина возгорания мы пока не знаем, установят специалисты, но хочу сказать, что мы заранее были готовы к таким моментам, и в этом общежитии, как и в других общежитиях, мы все сделали для того, чтобы противостоять возможным возгораниям. Слава Богу, все живы, здоровы, студенты немножечко испугались, но сейчас уже заходят в свои комнаты. Я прибыл сюда с первым экипажем, который приехал пожарных, и на тот момент уже происходила полным ходом эвакуация, потому что в Национальном университете, Одесская юридическая академия, в частности в этом общежитии, регулярно проводились учения по эвакуации студентов. Вот они в своих комнатах находятся, просто в соседнее крыло, причем этих два соседних крыла, куда студентов переселяют, в основном они и жили. Общежитие заселено на 40% в связи с тем, что мы перешли на дистанционную форму обучения. Постраждалих немає. Усіх студентів, які жили на п'ятому поверсі або в тому крилі, де сталася пожежа, адміністрація переселила до сусіднього. У гуртожитку наразі тепло та працює світло, тому студенти залишились в комфорті. Президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов підкреслює, безпека студентів – найголовніша задача. Благодаря слаженным действиям администрации и студенческого актива общежития, студенты были экстренно эвакуированы. Своевременно прибывшие на место сотрудники ГСЧС локализовали пожар и оперативно его потушили. Никто из более чем 200 учащихся не пострадал. Я благодарю спасателей за проявленный профессионализм. Отмечу, что пожарная безопасность в общежитиях Одесской юридической академии является приоритетным вопросом. В коридорах на каждом этаже расположен план эвакуации на случай чрезвычайной ситуации, указатели пожарных выходов, ревуны, оповещающие о пожаре, огнетушители и гидранты, которым насосы подают воду из резервуара. В зданиях нашего университета регулярно проводятся учения, в частности на базе общежития номер 9. Именно поэтому, четко зная, как нужно действовать в подобной ситуации, староста общежития, студент первого курса магистратуры факультета гражданской и хозяйственной юстиции Глеб Кубрак проявил отвагу и решительность. В первые минуты возгорания юноша выбил дверь и, размотав пожарный рукав, с помощью гидранта начал тушить пожар. Благодаря этим действиям пламя не распространилось на коридоры и другие комнаты. Причины пожара установят специалисты. В свою очередь хотел бы отметить, что разного рода обогревательные приборы не могли спровоцировать возгорание, поскольку в наших общежитиях давно стартовал полноценный отопительный сезон. В комнатах комфортная теплая температура, а в кранах есть горячая вода. Наиболее пострадавшие из-за задымления комнат студенты были переселены в другое крыло общежития. Еще раз напомню,
Для иногородних студентов, а таких в Одесской юридической академии более 90%, общежитие – это второй дом. Наша задача – в любых ситуациях обеспечивать учащимся комфортные и безопасные условия проживания. Студенти розповідають, що усі оперативно зібрали цінні речі, документи та вийшли на вулицю, куди вже приїхали декани факультетів, адміністрація та керівництво університету. Ми зробили все дуже швидко, ми швидко забрали свої дорогоцінні речі, так скажемо, документи, оделись тепло. І зараз нас будуть переселяти в інше крило, або на інший етаж. Тобто, а так все нормально, плюс-мінус. В общагі тепло. У нас лично тепло, все хорошо, в комнаті навіть не воняє димом, все отлично. Зазначу, що студенти Одеської юракадемії готові взяти активну участь у прибиранні постраждалих кімнат. Молоді люди вже прибрали воду з коридорів. Найближчим часом усі житлові приміщення будуть відновлені.